Чадний газ не має запаху, він безбарвний, тому його неможливо відчути, утворюється він в умовах нестачі кисню. Тобто лише тоді, коли у приміщенні щільно закриті вікна, двері, забиті димарі або погано працює вентиляція. В основному чадний газ з'являється в кімнаті, де є проблеми з витяжкою або з димарями. В побуті забороняється, наприклад, ставити електровитяжки в тих місцях, де знаходиться газовий котел з димарем. Тому що в таких випадках може створюватися зворотня тяга. Відповідно, коли вогонь горить, йде весь чадний газ йде в димар. Витяжка ж, навпаки, витягує з димаря чадний газ і затягує його в кімнату. Це може призвести до отруєння. Знаходження протягом 2 годин приміщення навіть з низькою концентрацією діоксиду вуглецю у повітрі призводить до втрати свідомості, після чого людина може швидко померти. Сумна статистика – отруєння чадним газом оновлюється чи не щодня. Якщо брати статистику, то в нас по Україні йде близько 150 випадків летальних отруєння чадним газом щороку. Працівник ДСНС каже, що це стандартна статистика, яка зростає щороку з початком опалювального сезону. Вона зростає кожен рік, коли починається опалювальний сезон. Відповідно, йде обігрів приміщень, і статистика зростає по таким випадкам. Тобто це спостерігається щороку з початку обігрівального сезону. Щоб берегти себе та рідних, працівники служб радять наступне. Слід перевіряти щороку димарі та вентиляційні системи. Не можна користуватися в побуті газовими плитами для опалення. Та таке, якби... Для профілактики слід провітрювати житлові кімнати.